Что написано? Давай. Хочешь? Люди... Ой, на вещи зовут? Лось. Лось. А лосяча? Тоже зовут вещи. А в тебе кто тут живе? Кто? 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 А тут совок взывающий. Кабан деякий. Зубр. Олень, ведмідь. Де він той ведмідь живе? Дивись, дві ведмі заток. Два ведмедя. Ой, дивися, оздо. Верблюд. Це чорний, а це білий.